Хто я, мій Господи, що ти мене так любиш, що ти мене у всесвіті знайшов, і словом ніжним ти мене голубиш, до мене грішної з небес зійшов. Хто я, що ти про мене пам'ятаєш? У кожен час і кожен днини час, що ти мене до себе пригортаєш, що ти мене від смерті спас. Чим заслужила я твою любов, і за яке добро ти, Боже мій, мене побачив? Я ж грішниця, і падала я знов і знов. Та ти підняв, омив і все пробачив. Хто я? Ти ж вибрать міг мільйони. Людей багато добрих в світі є. Та ти чомусь до мене йшов крізь перепони. І нині моя душа живі потоки п'є. Коли згадаю, із якої ями, з якого рову витягнув мене, коли побачу, Боже, твої рани, хто я, не раз душа моя гукне. Предвічний Боже, я проста людина, а ти, Господь, творець світів, віддав за мене на розп'яття сина, мене щасливою побачити хотів, дитям своїм назвав в любові ніжній. Дитина Бога, Господи, за що? Яке добро побачив у душі цій грішній? Та чую відповідь Творця. Ніяке, ні за що. Люблю тебе, по-іншому не вмію. Я Бог любові і надії і добра. В руках пробитих я тебе зігрію і поведу у край, де б ти щасливою була. Люблю тебе, малесенька людино, бо ти творіння є моє. Нехай в душі твоїй луна невпинно цей гімн любові веселить життя твоє. Амінь.